Così solo, ma da forte ma medio è un darci di uno scuola se mi curvo e mi curvo la giochi con me. Дивні шарлеми добилися за третє місце. Після цього двох боїв на хор запрошується Іванченко, Іван, Бабіч, Роман. Готуються Кличко, Станіслав, Білий, Іван. Дострокову перемогу здобув момент Андарчин, Мінськ-Волос приходить. Thank you.
Синій кут. Кухар Кирило Херсон. Жовтий кут. Херсон. Тайм. Тайм. Кухар Кирило Херсон. Жовтий кут. 3-0 перегрів.